В цьому відео я розповім про те, як правильно грати народні вальси. Почну з того, що скажу, що розмір народного вальса – це не 3/4, а 3/8. Люди, які танцюють, вони це, я думаю, теж усвідомлюють. Тому що що в польці, що в вальсі ми використовуємо один і той самий крок. Раз, два, три. Тільки в польці ми зупиняємося на 3, та-ті-там, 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 та-ті-там. А в вальсі ми не зупиняємося. У нас виходить та-ті-та, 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 та-ті-та. Тобто у нас такт вальса – це є такт польки мінус 1/8. Відповідно, було 2/4 в польці, а в вальсі – це 3/8. Це дуже суттєво зауваження, тому що воно впливає на те, як виконується вальс на лівій клавіатурі гармонії. Тому що виявляється, що вальс виконується так само, як полька, тільки без останньої вісімки. Відповідно, у нас, якщо ми подивимося, як побудований двоакцентний сегмент в польці, хочу нагадати, що він побудований таким чином. У нас перший бас є акцентованим і трошки перетягнутим. Перший акорд у нас навпаки є скороченим, там додається трошки гучності, і за рахунок цього комплексу у нас виникає відчуття ведення на другий бас. Тобто у нас виходить в двоакцентному сегменті є дві сильні долі, перша і друга, але вони звучать по-різному за рахунок гри часом і гучністю. І звучить у нас в польці двоакцентний сегмент так. Я казав, що можна грати двоакцентні сегменти способом бас-акорд-акорд. Тобто так. І це вже ми підходимо дуже близько до того, як грається народний вальс. Зараз я перейду з польки в вальс. Що в вальсі з двоакцентного сегменту виходить тричастковий сегмент, але який грається так само, як двоакцентний сегмент в польці. Тобто у нас перший бас є акцентованим, перший акорд у нас є скороченим з підсиленою гучністю, він грається стаккато, і у нас є другий акорд, який акцентується, і він є ще, крім того, трошки перетягнутий. І за рахунок цього виходить такий народний вальс. Звичайно, в народних вальсах також використовуються і каркасні конструкції. В різних традиціях по-різному. Наприклад, на Київському Поліссі в вальсах не використовуються каркасні конструкції, але за виключенням баламута. І я так само граю, як автентичні виконавці. В баламуті використовую каркасну конструкцію з 8 акцентів, яка генетично споріднена з 8-акцентною каркасною конструкцією українського гопака. Нагадую, що 8-акцентна каркасна конструкція – це система акцентів, де кожен акцент має специфічну гучність і специфічну тривалість. І от, наприклад, якщо ми візьмемо український гопак, я покажу на басах 8-акцентну каркасну конструкцію. От у нас є 8 акцентів ще раз. Тепер я граю з тою ж самою каркасною конструкцією баламут. Чуєте, що фактично це одне і те саме. А тепер додаємо 3 часткові сегменти, і в нас вже виходить повноцінний баламут. Народний вальс.